Французьке кіно в рамках фестивалю «Французька весна в Україні» вже в Тернополі. 25 травня на вас чекає неймовірна акторська гра Катрін Деньов у мюзиклі «Дівчата з Рошфора». Початок сеансів о 15-й, вхід вільний. 26 травня у Тернополі – лекторії для батьків «Основи здорової тарілки». Початок о 14-й. Локація – Центр науки Тернополя. Аби привернути увагу до проблеми забудови парків, усіх охочих запрошують 26 травня на пікнік біля Модринок. Початок о 10-й. Локація – парк Шевченка. Усіх, хто хоче відпочити душею, втекти від шаленого міського ритму та отримати позитивну енергетику, запрошують на концерт «Струни серця». 28 травня о 18:30. Локація – Тернопільська філармонія.